Коронавірус не тільки не відступає, але й продовжує забирати дедалі більше життів мешканців Одещини. Так, за минулу добу в регіоні зафіксували 110 нових випадків інфікування та 8 смертей. Ще вчора цей невтішний показник становив 5 летальних випадків. Серед померлих 5 одеситів, інші з Подольська, Миколаївки та Лиманського району. Наймолодшому 50, найстаршому 91. Переважна більшість мала супутні хронічні захворювання. Загалом же в області захворіло 3748. Померло 62 людини.